Ляшко, активісти звинувачують міністра Степанова в тому, що він зупинив перемовини, які держпідприємство медичні закупівлі, усунути просто Степанова. Як ви вважаєте? А про яку закупівлю вакцини ви взагалі говорите? Хто бачив в Україні вакцину, крім контрабанди? Контрабанда вакцина прийшла в Україну в січні місяці. Багато з народних депутатів, чиновників, урядовців нею вже вакцинувалися. Бо вони виключно дбають про себе і про своїх дітей. І це взагалі аморально. От у мене минулого тижня знайомий помер 41 рік у Чернігівській обласній лікарні. І його сусід теж помер. Тому що я просив Степанова, поможіть із ліками, нічого не помогли. І таких людей сотні помирають щодня. Вони нам розказують про вакцини, про плани, про етапи вакцинування. Одна тільки проблема – де вакцина? Навіть ті люди, які хочуть вакцинуватися, кажуть, 50% не хочуть. Але ті 50, що хочуть, у них є можливість вакцинуватися? Навіть за гроші. Чесно, ні, немає. Тому що влада абсолютно провалила всю цю роботу. У квітні місяці парламент створив коронавірусний фонд, куди діли половину грошей? Відправили на будівництво доріг. А потім питаємо, чи люди помирають. 1 200 000 людей в Україні перехворіли на корону. Задумайтесь на одну секунду. Більше 20 тисяч померло. І скільки ще помре, скільки перехворіє, поки ми отримаємо вакцину. Взагалі історія із вакцинацією показує, що Україна взагалі десь там на узбіччі. Нам всі розказують, що ми з тими домовляємось, Нас тримають за папуасів. Європа вакцинується, Молдова вакцинується, Албанія вакцинується. Рівень, судячи по ваших словах, якщо довіряти вашим словам, рівень економіки росте, все росте. Тільки чому досі українці не можуть вакцинуватися і захистити себе? Чому ви не уклали вчасно контракти? Чому ви не зарезервували вакцини? Чому ви її не купили? Чому ви хвалитесь, Єврокомісія дає нам 114 доз вакцини, і цілий посол Єврокомісії виступає, каже, яка допомога для України. 114 поділіть на 2, тому що вакцинуватися треба двічі. 58 тисяч людей з 43 мільйонів можуть вакцинуватися. 1,5 мільйона доз вакцини нам обіцяють у лютому місяці по програмі COVAX. Що таке програма COVAX? Багаті країни створили фонд для бідних папуасів, яким дають об'єдки з барського столу. От нам дають ці об'єдки, десь там 1,5 мільйона доз цієї вакцини. Є в Україні, була ця можливість. Чому не використали? Тому що вони не дбають про людей. Тому що вони записують відосики, вони все беруть на особистий контроль. І цей контроль закінчується тим, що Україна єдина країна в Європі, де немає вакцинації, де немає реальної підтримки для медиків. Обіцяли, всі хвалили, медики, як ми вас любимо. Цілують у різні місця. Чого коли бюджет прийняли? Не підняли зарплату для медиків. Чого не зробили, щоб була нормальна зарплата, щоб 5 тисяч людей, медичних працівників, щомісяця не звільнялись і не їхали в Польщу? Чому люди за свої гроші повинні купувати коронавірусні ці препарати, щоб рятуватись? А пачка цього коронавірусного препарату – $700. Нема $700, немає порятунку, немає допомоги. Тому не розказуйте нам про розвиток. Дайте людям елементарне. Захист, підтримку, надію, впевненість завтрашнім днів. А ви цього не даєте, ви тільки забираєте. Про захист і безпеку будемо говорити в другій частині програми. До нас доєднався Юрій Молчанов. Вітаємо вас. Зараз я вам дам слово. Прошу. Дивіться, Олег Валерійович, ну, я б не ображав би так наш народ, нашу країну, називаючи папуасами. Ви можете собі дозволити, безперечно, політик зі стажем, але поза тим, я б визнав би, що ми є найбіднішою країною Європи внаслідок 30 років, в тому числі і нашого також правління, але внаслідок 30 років того, що країну вбивали. Вбивали безсоромно, розкрадали все, що можливо, вбивали медицину. І так, ми зараз є найбіднішою країною Європи, ми змагаємося тільки з Молдовою, Олег Валерійович. І якщо нам дають якісну безоплатну вакцину в рамках будь-яких міжнародних програм, так, ми її оберемо і будемо використовувати якісну, але безоплатну вакцину. І якщо ви хочете, аби дізнатися,
яким чином вакцинування буде відбуватися в Україні, я пропоную вам просто подивитися трансляцію знову ж таки Верховної Ради, виступ Степанова, де він до середини року 3,7 мільйони, а до кінця року будуть вакциновані всі абсолютно громадяни України, навіть ті, яким не показано цього року. Дякую. Андрій Ніколаєнко, а потім ви, Юрій. Наталю, дуже важливо тут. Тобто ви стверджуєте, що до кінця 2021 року 21. усі українці матимуть можливість вакцинуватися? Да, всі, за рахунок чого? Всі, що ви розказуєте? Абсолютно всі українці будуть вакциновані. Ну, послухайте міністра. Безплатно? Дивіться. Безплатно, безперечно. Всі безплатно? Безплатно. Хто захоче? До кінця 2021 року. Хто захоче, всі будуть вакциновані. Так, ну це те, що дивіться, оголошує до кінця року Міністерство охорони здоров'я. Даніл, я прошу прощення. Міністр здравоохранения лично мені літом цього року сказав, що президентом поставлена задача, щоб Україна була в числі одної з перших стран, отримавших вакцину від коронавірусу. Значить, наскільки я розумію, міністр провалив завдання президента, а тепер ви пропонуєте ще раз йому повірити. Сереж, так? Я не знаю ваші розмови з міністром. Я знаю те, що офіційне лицо, міністр кабінету міністра охорони здоров'я, заявив з трибуни Верховної Ради. От і все. Я не займаюся вакцинуванням. Пане Гетманцев, давайте включимо логіку. Наталю, перестаньте дякувати. Важливе питання. Давайте включимо логіку. Ви зараз кажете, до кінця 2021 року усі українці будуть вакциновані. Окей. Сьогодні 11 лютого. Жодна людина ще, крім контрабандистів від влади, не вакцинована. Скажіть, будь ласка, яким чином із березня місяця до кінця року ви збираєтесь безплатно вакцинувати 43 мільйони українців? Половина Європи вже, майже половину людей вакцинували, і вони не встигають це зробити. А ви нам розказуєте, що до кінця року ви все зробите. Розкажіть, як це... Я вам, пане Олеже, я вам відкрию таємницю. В межах одного речення суперечите самі собі. Заждіть. Ви кажете, половина вакцинована, а як вони до кінця року? Отак, як вони половину, так ми і до кінця року. Пан Данило. А в Україні ви все провалили. Пане Олеже, якщо ви теж хочете розказати анекдот, я не проти. Я можу розказати анекдот, але це не для ефіру. Борис, зараз вам. Я не можу. Борис, анекдот. Але в них немає 3,5 роки. Вони втратили свій шанс. Вони могли реалізувати цей шанс, коли у грудні приймали бюджет. І підняти вперше від розмов перейти до діла і реально підняти зарплати медикам, щоб люди не звільнялись, медичні працівники з роботи, не їхали по Польщах, а працювали в Україні і отримували достойну зарплату. Вони не реалізували цей шанс. У квітні місяці 20-го року вони створили парламент коронавірусний фонд в обсязі 64 мільярди гривень. Що мали б зробити? Ви зараз розказуєте в лютому 21-го року, що президент веде переговори з лідерами фармацевтичних компаній. Усі нормальні країни вже давно підписали договори, вже отримали вакцини і вакцинують своїх людей. А ви у лютому 21-го року ведете переговори. І Україна, не перебивайте, будь ласка, не перетворюйтеся на базарну бабу. Гетьманцев, ну зупини його, Наталя, або я його зупиню. Хай помовчить, коли говорить. Ви коли ви говорите, я ж вас слухаю, навіть ту дурі, яку ви несете. Не перетворюйте на базарну бабу. Дякую за повагу. Ну, панове. Ви втратили шанс, ви не забезпечили людей вакциною, ви не зберегли їхнє життя і здоров'я. Ви мали шанс відродити економіку зараз півтора роки при владі. Знизити податки, дати податкові стимули, підтримати національного виробника. Коли говоримо взагалі по вакцину, згадайте Генсек ООН, правильно сказав. Вакцинний націоналізм. Коли багаті країни закуповують вакцини, бідних країнам нічого не перепадає. Потім ми стаємо заложниками, ми фактично безвіз втрачаємо. Нас не пустять нікуди в Європу, якщо ми не вакциновані. Ми фактично 2-3 роки не можемо нікуди їздити. Що повинні робити ці сильні світу цього? Ділитися вакциною, ділитися виробництвом, ділитися технологіями. В Україні достатньо виробництв, де ми можемо виготовляти вакцину по технології Pfizer, AstraZeneca і іншої технології, але виготовляти її для України, тому що це глобальна проблема. Це не проблема України, не Німеччини, не Європи, це проблема загальносвітова. І весь світ повинен долати цю проблему. Що ми сьогодні бачимо? Панове спікери, влада тільки здатна, вміє обіцяти. Дякую, українська панове. Влада не вміє вирішувати, не вміє захищати, не вміє добиватися і не вміє йти вперед. Дякую.